На другий тиждень я так хочу йти на то весілля. Вже в діда костюм взяв, якому він шлюб брав. І щиблети нові на секонд-хенді прикупив. Але от біда, немає грошей, щоб нести в подарок на то весілля. І тим більше зараз в тих всіх барах, ресторанах і кнайпах роблять то весілля. І туди треба мати щеплень зо два або й три. І от я подумав, можна вбити зразу два зайці, щепитися, отримати штуку на то весілля. Добре, йду я прасувати свої носки. Thank you.